Так-так-так, граємо в фланшед машині. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Driving Empire. Давайте я вийду з машини, аби з вами поговорити. Е, я з вами поговорив вже, будемо сідати в машину, я не знаю, що тут робити, я тут вперше. Перед відосиком я трошки поіграв, але то таке. Розумієте, так і нічого не зміг. Пробував. О! Ну, салон. Ну, таке. Може, то ще щось не то. О, освітлення прийшло, У мене щось залагало. Люто залагало. Скільки ти можеш їдеш? Так. На другій передачі ти їдеш вісімдесят. Ой. А це я дурма? Тепер треба... Ну, зараз устримуємось тоді, коли я її заспалення. Бо я заспавню. Довго спалити. Давайте перевіримо, яка країна створила цей режим. Так, і пишемо. Ти хто? Ану, іди звідси. Іди, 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 іди. Так, пишемо. Як ви бачите, результатів немає, є тільки якісь москальські. Давайте я прикрию рукою, аби ви не читали цей ворожий морок. І ми повернулися, бачимо, що тут якийсь спін за 649 робоксів, якого я не куплю ніколи, є там ту штуку за 2500. І ми бачимо, що тут якийсь хмарочос, давайте заховаємось в кустики. Мене не виду хі-хі-хі. Я тут бачу якісь телепорти є. Ну, я не знаю, що це. Та само то і та, то дуже дорого. А це видні ціни. Так вважаю, тільки я, напевно. Так, і що це за штука? Playtime Rewards. О, клейм. Ну, Клейм. Клейм. О, о, є, забралось. Так, Сітіен, давайте. Я не знаю. О! Oh, машинка. Я тебе заспавню і бачу у тебе добрий салончик. Але на моїй руці коробка передач. Ну нічого страшного. Це такі багери Я не розумію, як тут машини заробляти. Напиши зараз в коме. Тому що, якщо хочеш, якщо ти грав цей режим, тому що я не розумію. Я ліпше собі покатаюся, ну. Я не знаю, що сказати. Можу сказати тільки, що ми їдемо. 100 км на годину. Та й таке. За ціле відео я ще не сказав, аби ти поставив лайка, або вподобайку, або встані вподобайте нам, і підписався на канал. Телеграм-каналу я ще не буду робити, поки в мене немає 10 тисяч підписників, а це довго буде. Ого, от то я на нітро погнав. Щось це, Цей загуболився. Оце що таке? Ага, а що з іншого боку тоді? Ти поставив лайк, бо став. Став. Аби підтримати українське. Так, давайте подивимось, що тут таке. Та що ж таке? Так, зараз влазимо та вилазимо, я сказала. Вилазим, я сказав. <свист> а, це типу лідербординг Ага. А, тепер все зрозуміло. Речі, якщо хоч би я тебе додав в друзі, ти мусиш просто першим в коментах бути або останнім написати Нік, бо мій нік по Джугафери. О, По Так погнали я показав і нашу. Якщо ти поліції мене здаси, я жартую в цій грі, так не можна. Якісь радіо. Скільки воно... А, 15 робоксів. Та то все одно робоксі, то все одно гроші. нє ні, ні, ні Я не хочу тратити ніякі гроші, на якісь там радіо. Вихів легін є безплатне. І то там прикольна музика, такі всякі. Типа, ой, типу. Ой, і тору треба відходити. Усім обов'язково. І наш салончик, ну, прекрасний, але ми вже на нього дивимося більше п'яти разів. <з pintura> Я думаю, ой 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 зараз дітру ще включу. Так, 150, 160, 170, 180, 150. Один... А, ні, вже 190 нема. Ні, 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 є. Тут двохсотки, давай. Двохсотка, а не двохсотці. Йо-моє. Прикольно. Ой. Йома, є от такі батончики. Що, якщо ви не знав. Ой-ой-ой, я повалив стовба. Тепер ніхто не буде зупинятися тут. Тому що я повалив в знака стовпу. Поцарапав свою машинку. Ай-ай-ай-ай-ай. Але виїхати я звідси можу. Я на першій передачі, а на ку я їхав на сьомій. Як так? Я не знаю, що це за місто. Ну це, напевно, якийсь Нью-Йорк. Куди я зайшов? А рейс. <гум> Мене не прогрозилось, вони просто на колеса їдуть. І, -і, -і! сміх тата його є, а я на такій білій машинці гарненькій їжі. Та, на гарненькій машинці. Така прикольна тачка взагалі топ. Топ за свої гроші. Краще це топ за свої гроші. Коротше, давай починайся. Ну, гонка. Давай. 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 Ми такі будемо тут стояти що? Не розумію. О, інмісн. Походу, зараз і буде гонка. Не знаю, чесно. О! TBD. Що це таке TBD? Ті біді, TBD. Дібіді, Дравинг Але я тут сам. рейс. Спринт. Але я тут сам. У мене 20к вже на балансі, до речі.